Здравствуйте, друзья! Продолжаю собирать свидетельства жителей Бучи, переживших российскую оккупацию. Сегодня я покажу вам интервью с жителем города по имени Ярослав. Ярослав оказался очень везучим человеком. Сначала ему удалось спрятаться от российских военных, которые ломились к нему в квартиру, выбивали дверь, но так и не смогли выбить и к нему ворваться. А затем он попал в плен к российским военным, но попал в число тех счастливчиков, которых россияне отпустили. Дальше показываю его рассказ. Смотрите сами. Вони постріляли в замки, чим самим їх заклинили. Після чого двері не дались просто їм. І з допомогою чого, що мене врятувало, я можу з вами зараз говорити. Якби вони зайшли, я б з вами не говорив. А ви були в цей час в квартирі? Да. Вони пробували витягнути ручку, виламати двері, кричали: «Відкривайте, або буде хуже». Ну, я сидів тихо, як миша, не подавав признаків життя взагалі. І тоді вони поняли, надо ламати, треба щось робити. І почали виламувати. Я в той час був в кімнаті, стояв, думав, що робити. Так виглядає розстріляний замок, так? Це з моєї сторони. Угу. Ну і, звичайно ж, двері заклинили, я нічого з цим зробити не міг, ніяк вийти не міг взагалі. А як ви взагалі потім вийшли? Я втікав через балкон з цього етажа. 6 числа, коли нікого не було на районі, я вийшов на балкон, покликав сусідів, вони мені допомогли. Це 6 березня, правильно? 6 березня, так. Як ви потрапили в полон? От 6 числа, коли орки пішли з склозаводу нашого району, я покинув свою квартиру. Я пішов зранку до Бучанського вокзалу, там зустрів людину по дорозі. Його звали Максим, він теж йшов на Київ. Тому ми з ним згрупувалися, тому що разом це все легше переживати, не так страшно. Десь около 9 годин ранку ми пішли до моста. І по дорозі біля дошкільного закладу «Смайлик» нас прийняли. Прийняли солдати, які були біля дороги, на танку. Ми їх бачили, але обійти ми їх не могли, не було як. Тому ми вже пішли з білим мішком, піднявши догори. Типу, ми мирні, ми здаємося, все нормально. Ми йшли, вони нас замітили, сказали: руки піднімайте вверх, давайте телефони, вивертайте рюкзаки, які у вас були. Вони нас обшарили, подивилися наші телефони. Вони сказали: наводчики, приймаємо. А чому вони так вирішили? Ми були підписані на всякі канали місцеві, в яких там були рецепти молотовів, там переміщення техніки, новини, одним словом. Вони такі: партизани, наводчики, пакуємо. Вони нас відвели тоді на місцеву базу, відповідно перед цим натягнувши нам на шапки наші шапки і зав'язавши руки. Вони нас посадили на коліна, питали інформацію: хто ви, що ви, звідки, де ви жили, ким працювали, де ваша зброя, так як ви наводчики. Нас почали возити по базам. Спочатку відвезли на техніці в одну базу в лісі, десь недалеко від Ірпеня, плюс-мінус. Нас часи, телефони, все, що було, це не забрали. Виміряти час не було як. Тому можу предположити, що це недалеко від Ірпеня. Там нас якийсь місцевий командир вже допитував, погрожував, що буде відрізати руки, пальці, ноги. Особисто мені він погрожував відрубати ноги. Знімав черевики і приставляв сокиру. Максима першого допитували. Його забрали, хвилин 10-20 по відчуттю допитували. Після цього я почув вистріл. Вояка, який мене охороняв, він сказав, що прийшла моя черга. І щоб я йшов і це все розказував, що знаю. Питали про те, що робить в тебе такий-то запис в телефоні. А що знаєш про війська? Як налаштований народ? Коли їхній терпець увірвався, або вони поняли, що не можна за мене вибити ще щось нове, цікаве, то вони мене вкинули в яму до Максима. Яма була метрів 2 на 2, в глибину 3. Там я Максима побачив, зрадів, що він живий, що все добре з ним. На ранок 9 березня нас вже випустили з полону під предлогом розстріляти, пустити в розход, як вони казали. Нам зав'язали руки, закрили очі шапками
і погрузили в техніку, в багажник. І ми рушили. Ми їхали десь хвилин 10-20, плюс-мінус. Нас вигрузили, розв'язали руки, підняли шапки, сказали, руки вперед виставляєте і біжите, обернетеся пристрелом. Якщо вас ще раз спіймають, пристрелом. А якщо вас будуть на блокпостах питати, хто ви звідки, то кажіть, що вас відпустив кінжал. Я так розумію, що кінжал то був їхній ватажок, лідер. І відповідно ми бігли. Ми бігли десь хвилин 5, може 10. Ми по відчутті відбігли вже доволі таки далеко, зупинилися, щоб віддихнути. І зрадіти тому, що ми живі. Не кожен день попадаєш в полон і виживаєш. Вот такую жизнь Россия принесла в мирные пригороды Киева, где жили простые, обычные гражданские люди, которые никого не трогали, но в один момент оказались просто в ночном кошмаре. И пережить этот кошмар, к сожалению, удалось далеко не всем. Поделитесь этим видео, друзья, и обязательно подпишитесь на канал. Здесь будет интересно.